Вітаю вас в ефірі програми «Щоденники здоров'я» і сьогодні будемо спілкуватися із лікарем-гастроентерологом. Це пані Інна Геннадіївна Пригара. Доброго дня. Ми будемо сьогодні спілкуватися на таку цікаву тему. Я поза кадром сказала, що я таке вперше чую, але впевнена, що після розмови я зрозумію, що так із таким явищем десь я мусила якось і стикатися. Отже, що ж таке функціональна диспепсія? Так, функціональна диспепсія – цей термін найбільш вживаний і найбільш часто зустрічається в практиці гастроентеролога, і не тільки гастроентеролога, сімейного лікаря, терапевта. Ну і, мабуть, пацієнти наші, моїх колег з такими скаргами звертаються найчастіше. Що ж це за скарги такі? Це відчуття важкості в животі, це надмірна відрижка. Це болі в епігастрі, іншими словами, у верхній половині живота. Це вздуття живота. І коли такий пацієнт приходить, то лікар оцінює, наскільки ця диспепсія є функціональною чи органічною. Да? Про це трошки пізніше. З грецької мови переклад диспепсія – це є порушення травлення. Так буде більш доступніше, і ми можемо собі це більш уявити. Да? Так що ж таке порушення травлення? Так? Якщо у хворого на протязі півроку, да, протягом 3 місяців, якщо всі ці скарги взяти докупи, то це 3 місяці, да, протягом півроку турбує оця важкість, здуття, відрижка, то ми можемо поставити такий діагноз – симптом функціональної диспепсії і розбиратися, що це воно є в подальшому. Давайте розкажіть нам, будь ласка, що ж провокує взагалі? Що провокує функціональну диспепсію? Диспепсію як таку провокує, перше, я би на перший план поставила спадковість. Так, якщо є у батьків, да, передувало якісь проблеми, то, скоріш за все, на фоні якихось, можливо, емоційних стресів у сина чи дочки можуть бути, да, прояви функціональної диспепсії. Навіть на фоні емоційних стресів? Так. Ого. Це стреси, надмірне якесь нервове перевантаження можуть провокувати такі диспептичні явища, да, такі скарги, як я перше назвала. На друге місце я би поставила інфікування Helicobacter pylori. Це така інфекція, яка живе в шлунку, да, Helicobacter pylori. На третьому місці шкідливі звички, звичайно ж, та паління перше. Зловживання алкоголем, так, неякісна їжа, фастфуд усіма улюблений. Так, переїдання. І можна це так об'єднати. Неправильний спосіб життя, якщо людина веде, воно з часом може призвести до диспептичних явищ, так, з якими пацієнт звертається до лікаря. Як я вже назвала, психоемоційні фактори. Тобто стреси, нервове перевантаження і так далі. І порушення моторики шлунку. Тобто, іншими словами, лінивий шлунок. Та? Якщо вже так розібратися із симптомами, ми трішечки так назвали, що це може бути там здуття і тому подібне, я думаю, що наші люди, на жаль, звикли тягнути до останнього. Так і є. І до лікаря звертаються вже, коли гостра в цьому необхідність. Давайте наголосимо, які ж все ж таки симптоми, коли вже треба звертатися до лікаря, і на що особливу увагу звернути? Угу. Перше – це біль в епігастрії, яка посилюється вночі. Таке буває, яка не проходить, якщо людина дотримується певних дієтичних рекомендацій. Да? От почалися якісь скарги важкості, да? От був Великдень, да? Переїли, сіли на дієту і все пройшло. Якщо воно не проходить, болі тримаються далі, то це є такий дзвіночок хвороби. Дзвіночок звернутися до лікаря, чи до сімейного, чи, зокрема, до гастроентеролога. Друге – це нудота і блювання. Да? Якщо постійна нудота, вона змінюється блюванням, яке не приносить полегшення,
хворому треба звернутися до лікаря. Наступне, часто у пацієнтів, я б сказала, один з найчастіших симптомів – це надмірна відрижка. Дуже часто, особливо в жінок, є така скарга лікарю: «У мене відрижка постійна, я не можу з цим нічого зробити». От якщо ця відрижка постійна, не просто після їди або під час переїдання, вона постійна, приносить пацієнту дискомфорт, незручності, то це є наступний сигнал, щоб звернутися до лікаря. На п'ятому місці відчуття печіння в животі. От приходять пацієнти і говорять мені: «Доктор, у мене пече в животі». Особливо це в верхній половині, в епігастрії, це в медичній практиці називається. Наступний симптом, коли треба оглянути пацієнта і обстежити, та, щоб виключити органічну патологію. Знаєте, хочу, щоб ви наголосили увагу на тому, що ми часто плутаємо так, це із якимось іншими шлунковими захворюваннями. Наприклад, гастрит, там, язва – це все якось пов'язано? Чи можна сказати, що це все якісь стадії? Звичайно. Функціональна диспепсія – це як сигнал розвитку більш серйозних захворювань. Тобто це початкова стадія? Так. Угу. Вона може, якщо ми виключаємо органічну патологію, тобто новоутворення, гастрит, виразки за допомогою гастроскопії, про яку потім пізніше поговоримо, то ми залишаємося на терміні функціональна диспепсія. Та? Але вона може бути попередником більш складних захворювань. Угу. Як, власне, можна це виявити? Ну, там ми приходимо до лікаря з симптомами, і я так розумію, нам проводять певні якісь маніпуляції, правильно? Так. Взагалі, я в своїй практиці починаю із збору анамнезу, тобто скарг. Пацієнт розказує, що його турбує, протягом якого часу. Оглядаю пацієнта, загальний аналіз крові, сечі і біохімічний аналіз крові, УЗД органів черевної порожнини і гастроскопія, якщо у пацієнта наявні тривожні симптоми. Тривожні симптоми. Що це таке? Якщо пацієнт разом із скаргами на функціональні диспептичні явища скаржиться на постійну блювоту, на порушення ковтання, на болі при ковтанні, надмірну втрату ваги, у загальному аналізі крові ми виявляємо анемію, тобто зниження гемоглобіну, пришвидшене шоє, да, швидкість осідання еритроцитів, лейкоцитоз, да, збільшена кількість лейкоцитів, невмотивоване підвищення температури, так, вік враховуємо хворого, дуже важливо, то це є абсолютним показом для проведення гастроскопії, так, гастродуоденоскопії, УЗД органів черевної порожнини я вже назвала. Це обстеження шлунку і 12-палої кишки із середини, да? Окулюс. Доктор ендоскопіт бачить слизову стравоходу шлунку 12-палої кишки оптикою і своїми очима. Але це така неприємна процедура? Неприємна, але вона в світі ще не придумали кращого обстеження, інформативнішого шлунку 12-палої кишки стравоходу так само. Ви сказали, що особливо важливо вік людини. Тобто, я так розумію, для дітей і для дорослих ця процедура трішки відрізняється? Так, звичайно. Якщо це дорослі люди, то в Україні для жінок вік для проведення ендоскопії, іншими словами, гастроскопії, гастродуоденоскопії, для чоловіків це старше 35 років,
для жінок старше 45 років за наявності тривожних симптомів, які ми вже називали, да, або прояви функціональної диспепсії плюс тривожні симптоми. Да. Вік враховується жінки старше 35, навпаки, чоловіки старше 35, жінки старше 45. У дітей трохи по-інакшому. Так само, якщо у дітей наявні тривожні симптоми, то вже дитячий гастроентеролог, так, після огляду дитинки приймає рішення, робити ендоскопію чи не робити. Розумієте? Угу. Тобто, ну, все ж таки... Це залежить від лікаря. Так. Що стосується дітей, лікар приймає рішення. Угу. Дитячий гастроентеролог, зокрема. Ну, ось коли ми вже встановили, що у людини є таке порушення, є така хвороба, як лікувати? Це виключно дієтами, медикаментозно, чи все якось в цілому? Звичайно, що в цілому. Якщо ми переконалися, так, що це є функціональна диспепсія, то... Я завжди своїм пацієнтам рекомендую змінити спосіб життя. Так? Що це значить? Відмова від паління, обмеження надмірного вживання алкоголю, фізичне навантаження, да, легке, дозоване, якщо нам дозволяють супутні патології, серцева, зокрема, або ниркова патологія, надмірна вага, да, надмірні фізнавантаження в таких пацієнтів протипоказані. Тобто починаємо з чогось легкого. Це ходьба, можливо, плавання, фітнес. Так. Здорове, збалансоване харчування. Так. Дієтичне харчування полягає в чому? Прийом їжі до 4-6 разів на добу, тобто малими порціями часто. Ще одна рекомендація дуже важлива – після прийому їжі не лягати. Так? Тому що привикли мої пацієнти поїли, багато поїли і прилягли. Я думаю, так більшість звикли. Так, це є неправильно. Краще поїли і не лягати протягом 2 годин. Ого! Так. Ну, а дивіться, ми наголосили на тому, що варто вести здоровий спосіб життя. Тобто, я так розумію, це вже, ну, якби на все життя треба жити в такому режимі. Тому що лиш ми знову повернемося до старого способу життя і знову у нас це повернеться. Можливо, і так. Але ми не можемо тримати себе в рамках дуже довго. Тобто, що це значить? Якщо я пролікувала пацієнта, і пацієнт добре себе почуває, да? Є якась ремісія протягом там, довготривалого часу, він ще дотримується дієти, здорового способу життя, але весь час думає протягом дня, як я хочу з'їсти булочку. Краще її з'їсти і не думати цілий день про неї. Якщо ви з'їсте ту булку раз в тиждень, бо вам дуже хочеться, проблеми не буде. Але якщо ви будете їсти булки, хот-доги, смажену картоплю, ну, да, запивати це колою, це закінчиться походом до гастроентеролога. Тобто все потрібно робити в міру. Так. А медикаментозно? Як лікувати? Чи це дуже багато ліків треба приймати? Чи все ж таки в Україні є, там, наприклад, 1-2 препарати, які замінюють весь спектр? Опять-таки, ми підходимо до функціональної диспепсії. Чим вона викликана? Якщо це інфекція Helicobacter pylori, то є спеціальні протоколи, по яким ми працюємо. Ми лікуємо цю інфекцію. Да? Якщо функціональна диспепсія не викликана хелікобактером, тобто ми виключили це питання, то починаємо із так званих препаратів блокатори протонної помпи, це так званий омепразол, пантопразол, достатній стандартній дозі, це все прописано в протоколах, але не забуваємо про індивідуальний підхід до пацієнта. Угу. Ну, а ви говорили про діток, так, що їм також цю процедуру можна проводити там, але мені здається, в діток ця хвороба не так часто.
Тому що за дітьми намагаються все їм найкраще давати і слідкувати за харчуванням. І тому Але, на жаль, за останні роки наші діти харчуються неправильно в плані вживання чіпсів, сухариків, коли, полуфабрикатів і так далі. І часто вже у підлітків бувають проблеми з травленням. Але цим займаються дитячі гастроентерологи. Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Можливо, наостанок хочете сказати щось нашим глядачам, можливо, щось додасте. Так, здоровий спосіб життя – це на першому плані. Так, і не забувати, що не існує одної таблеточки, яка вилікує вас буквально за 10 днів. Тобто лікування функціональної диспепсії є довготривалим і напряму залежить від пацієнта. Дуже гарно вам дякую за таку змістовну і цікаву розмову. Сьогодні ми спілкувалися із панною Інною Геннадівною Пригарою. Це лікар-гастроентеролог.